OMTV.ua про головне. Відкриваються зовсім другі перспективи. Враг ще силен і дуже силен. І коли ми, ну, по понятним причинам смотрим тільки на Україну, тому що наші ребята сьогодні захищають наш суверенітет Родини, победу добувають. Звісно, все намного глобальніше. Це треба чітко розуміти. Когда вопрос стоит, там, начнется Третья мировая война, не начнется. А сейчас какая мировая война? Она происходит. Посмотрите, что происходит сегодня на Ближнем Востоке. Эти ребята вообще уже оборзели, блин. Сейчас попрут на Ливан. А это, ну, бедовая тема крайне. И для народа Ливана, и для израильского народа. Потому что легкой прогулки там точно не будет, а тема крайне серьезная. И все это может вылиться на очень большое противостояние. Все почему-то вспоминают только Иран. А почему Иран? Шиитский пояс намного больше. Да, я думаю, и сунниты в этом деле в стороне не останутся, потому что ничего нового не изменилось. А исключительно агрессивная политика, причем безраздельная, циничная, жесточайшая, просто сатанинская, честно говоря, на сегодняшний день. Она, наверное, никого в стране не оставит, потому что каждый на себя спроецирует, а следующий-то будем мы, наверное, да, по сути своей. Но ведь на сегодняшний день надо правду сказать, что просто, ну, вот слово «беспредел» не подходит. Это военные преступления, которые происходили в секторе Газа, и армия Израиля на сегодня. Это армия военных преступников. Но это происходит на сегодня. И конфликт только разрастается. То, что происходит сегодня в Африке, предельно понятно, как бы не было. Это крах неоколониализма, потому что люди дальше не хотят быть рабами, не хотят просто-напросто обслуживать чьи-то интересы. Сегодня в Латинской Америке тоже не все довольно-таки просто, да? Если Венесуэла предъявляет претензии сателлиту Британии. Сегодня предельно понятно, что происходит в Восточной и Юго-Восточной Азии. И не просто президент наш съездил из Северную Корею во Вьетнам, потому что это следующая точка громадного напряжения, которая есть. И во всей этой вакханалии, к сожалению, пока пытаются. Мы вот упредили по Корее, да, и по Вьетнаму. Всю этот темп всемирного хаоса создавать именно Соединенные Штаты Америки, для которых вопрос выживания и поддержки однополярного мира, то есть своей жандармерии, по сути, американской, на сегодняшний день вопрос, как они считают выживание. И вопрос не только в военном плане. Мы говорили, это информационная политика. Вот сегодня то, о чем мы говорим, что мы блок поставили на западные средства массовой информации. Друзья мои, давайте мы на вещи посмотрим реально. Но мы же советские люди, да? Мы помним, как глушили немецкую волну, там, BBC, да, Сева Новгородцева, там, «Голос Америки». Но сегодня-то все наоборот. Не мы же глушили, а нас глушили. Нас глушили. То есть люди, значит, слушали нас за границей и хотели достать какую-то частицу правды из того объема информации, которая замалчивается в западных средствах массовой информации. Сегодня слово «демократия» вот этим всем, оно просто дискредитировано. Я извиняюсь, но это правда. Сегодня демократ – это, наверное, мой... Не то слово, которым можно кого-то называть на данном этапе. Полностью дискредитирован. В этом глобальном противостоянии нам работать еще долго. Вот здесь многие спрашивают, как оно, что происходит. Понятно, что тоже Асас, который говорил правду, да, и все-таки он ее сказал, за что мы, наверное, да, мы скажем ему громадное спасибо, да, как бы там судьба не складывалась. На данном этапе. Мы много узнали из того, что Ассанс нам раскрыл. Никогда американцы свои преступления признавать не будут. Они считают... Вы посмотрите, что они последний раз пишут, что говорит Байден. Мы исключительная нация. Вы это раньше слышали где-то? Ну, от них же. А до этого от кого исключительные были? От Гитлера. Что мы исключительные? Да? Но американцы давно все называют исключительными. Да не, ну это не вообще... То есть, а чем это не фашизм тот же? То есть, они исключительная нация, а остальные все люди второго сорта. То есть, мы вот здесь стоящие, это так быдло, да, для них получается? Бремя белого человека, Рэдьярд Киплинг. Да. И вот в разных это... переводах. Полубесов, полудетей, полулюдей, полузверей. Но произведение одно и то же.
Північна Корея відправить військові, будівельні та інженерні сили для участі у так званих відновлювальних роботах на території тимчасово окупованих районів Донецької області. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Про намір Північної Кореї відправити інженерні війська на допомогу російським окупантам у війні проти України пише і німецький оглядач Юрген Наудіт. Це може відбутися в межах домовленостей між двома диктаторами – Путіним та Кім Чен Ином, які провели зустріч цього місяця. Оглядач закликав не довіряти Путіну, який заявляв, що північнокорейські військові не братимуть участі у війні, бо, цитую, «Путін завжди брехав і буде брехати». Як зараз відреагує Захід, запитує оглядач. І з нами на зв'язку Артур Харитонов, президент громадського об'єднання «Ліберальна демократична ліга України». Вітаємо вас, Артуре. Доброго дня. Ну, давайте проаналізуємо цю інформацію, яка сьогодні з'явилася в медіапросторі про те, що інженерні і будівельні війська Північної Кореї братимуть участь у якомусь відновленні Донеччини. Чи це мова йде про побудову фортифікації, чи якогось відновлення, чи хто знає чого. Як ви ставитеся до цієї інформації, як вона може позначитися на російсько-українській війні? Це було прогнозовано, це, власне, те, про що ми говорили, здається, минулого тижня, та і багато хто говорив, що це божевілля, це неможливо. Ну, власне, це те все про те, про що ми говорили і прогнозували. Те, що північні корейці застосовуються росіянами на окупованих територіях як арабська сила, це не нова історія. Така інформація вже була у 23-му році. Тепер же, звісно, ситуація складніша. Ну, ми не знаємо деталей, це взагалі перше джерело група Чосун, газети «Чосун Ільбо», вельми поважна газета в Південній Кореї, та вони посилаються на південнокорейський уряд. Я думаю, варто ще дочекатися деталей, які з'являться пізніше, сподіваюся, та від Сеула. Але ризики від Північної Кореї вельми великі. І отут я просто закликаю не сприймати цю загрозу як щось дуже, ну, малозначно. Загроза є. Тобто тут важливо не спекулювати на цій темі, але варто розуміти, що КНДР, особливо отримуючи ресурси від Росії, китайські технології від Росії, тому що Китай насичує Росію, Росія передає це в КНДР, ну, щоб не виглядало, що це Китай напряму передає. Та. Вони, звісно, можуть передавати росіянам і технології, і особові склади, і це може включати дійсно інженерів, тому що навряд мова про якраз ту звичайну арабську силу, яка використовується в цивільній сфері. От, це може включати якісь спеціальні підрозділи, це може включати операторів якихось дронів, та, які може Північна Корея почати передавати Росії. Тобто тут важливо передусім нам, як Україні, готуватися до нового виклику. Це північнокорейський елемент, який буде ширшим, ніж те, що ми бачили до того. Тому що, ну, ми ж пам'ятаємо досвід, який з'явився і вкрай негативний, коли Іран заступив в російську війну, та з їхніми передачами. Іран був новим фактором для нас в 22-му році. Нині, звісно, Україна має найбільший досвід протидії цьому іранському елементу, але тепер є КНДР. Тому просто це треба... Збивати такі самоліти буде складно. Тому уничтожати їх в містах базування – одне з таких рішень. Але Запад ведь не успокоїться, він піднімає ескалацію далі, він починає говорити про ядерне оружие. Вы так проброс сказали, уничтожать их в местах базирования. Уничтожать на натовских аэродромах? В том числе на тех аэродромах, где они будут базироваться. Ведь их представитель, как же его, ВВС, говорил о том, что для ради сохранения количества F-16, часть их будет храниться на территории стран НАТО, там Румынии или Польши.